Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Це чесний огляд на мій велосипед Giant Fast Road Advanced 1, така складна назва. Advanced – це тому, що він карбоновий, є ще алюмінієва версія. А циферка на кінці означає рівень обладнання. Трієчка – це там зазвичай щось таке бюджетне, там Clarus Sora. Двієчка – це там тягру можуть поставити, одиничка – це 105-ка вже мінімум, або якась навіть ультегра. Є ще така версія нульовка, вона зазвичай у всяких гравійних шосейних велосипедах у Giant. Це там будуть і карбонові колеса, і ще й Di2 буде. Ну, у цій версії це типу максимальна версія, найтоповіша. Ну і чого чесний огляд, тому що я його сам придбав на Олексі за свої гроші, та знаю. І назва Fast Road, вона говорить сама про себе, типу швидкий, дорога, типу ух. І це така фітнес-серія. Фітнес-серія, може хто не знає, це от колись не було гравійників, були МТБ, були шосейні велосипеди, були гібриди, які з амортизаційною вилкою. І придумали такий термін фітнес. Це типу як шосейник, типу на ньому от займаються спортом, всяке таке, але без оцих спортивних наворотів, типу комфортний. І просто ще з ригідною вилкою. Але по факту його зараз можна було називати гравійником, та й зараз у 23-му році до такої моделі, типу класичного Fast Road, ще додалась така гравійна версія з приставкою AR, що би це не значило. І у цього велосипеда є версія до якогось там року, до 19-го, мабуть. Це така гарбата скотіна. Це, мабуть, один з найогидніших велосипедів, які я бачив. І от вони оновили цю версію, і зараз ці велосипеди виглядають. Мені подобається, от не буду так робити, типу, перфекто. Ну, мені просто подобаються гарні велосипеди. Вони виправили той горб, який нікому не може сподобатися. Ну, я знаю, писали там уже колись люди під відео, коли я щось таке казав, що мені подобається. Ну, для кожного велосипеда знайдеться свій обожатель. От і у того велосипеда є свої обожателі. І у 23-му році вони навіть оновили і цю модель, і вона виглядає трошки інакше. Геометрія просто ідентична. Я всі циферки перевірив, вони просто ідентичні. Просто там оце головна відміна, що задні пера там трошечки нижче розташовані. Ну і там трошечки труби відрізняються, а так геометрія ідентична. І от зробили ще гравійну версію, де геометрія вже відрізняється, це вже більше нагадує якийсь МТБшник, і там більше tire clearance, і каретка припіднята, щоб коряги не задівати, ну типу гравійник з прямим рулем, але все одно вони продовжують називати це фітнес-байком. Велосипед у мене в користуванні вже приблизно рік, скоро юбілей буде, ну ще року немає. Я перейшов на нього з гравійника, з Орбеатера. І у нього максимальний tire clearance 35 мм. У мене стоїть і завжди стояла покришка, з якої я купив, там якась дешева швальба, не дуже гарна, колись може заміню, 32 мм. І я катаю по таким же самим маршрутам, як я до цього катав на гравійнику, і жодних проблем не знаю, просто те, що тут прямий руль. Я просто на цьому бездоріжжі відчуваю на ньому впевненіше себе, чим на гравійнику з 40 мм. Той гравійник мені насправді не зовсім був комфортний, в мене боліла постійно спина, я не думав на велосипед, але по факту виявилося, що це велосипед винен. І от в мене, в принципі, вже рік не болить спина, я чудово катаю і горя не знаю. Ну, звісно, я міг би підібрати собі якийсь комфортний гравійний велосипед, існують такі більш комфортніші, ніж Tower BA, з більшим стаком, і все було б чудово. Зараз навіть деякі є шосейники, які також з гігантським tire clearance і з дуже комфортною геометрією. Я впевнений, я би підібрав, але я от захотів прямий руль, подумав, що а нафіга мені той баран, в принципі, і з прямим рулем окей. І хоч зараз цей велосипед, я розкажу, мене повністю у всьому задовільняє, але ви знаєте, оця є болячка велосипедиста, коли постійно хочеться якийсь новий велосипед. Я от уже подумаю там, який велосипед я хочу купити. От думаю про баран, тому що в мене і так є міський велосипед з прямим рулем, а це теж типу з прямим рулем, але насправді так, хотілося б велику квартиру, щоб там поміщалось багато велосипедів, було багато грошей на велосипеди. Геометрія велосипеда мене повністю задовільняє. Тут гігантський стак, десь 632 наче міліметра. І я ще, в мене був руль з таким підйомом, райзер, не падай, будь ласка.
то я поставив взагалі, ну, типу, ідеально під мене підходить. І я трошечки приймався, що тут 416 мм річ, і я думав, що це буде забагато, але насправді ні. Хоч тут такий коротенький винос, ну, насправді він базово такий, просто він мені прийшов з OLX з таким гігантським, коротше, щось не то було. І так, і в принципі, оце як він мені прийшов, отакий він у мене є. Зараз я детально огляну кожну його частину. Ну, єдине, що тут не стокове, це винос, руль і покришки, а так чисто все стокове. І спершу хочу розказати про навісне, про колеса, перемикалки, трансмісію, а потім перейду до найцікавішого, до рами. Ну і почну з трансмісії. Тут стоїть Shimano 105, шосейна, класична, на 11 швидкостей. І от ідентична, як на шосейному велосипеді, все ідентичне. Стоять шатуни навіть 105 у версії з 23-го наче року, чи то пов'язано з ковідом і те, що поставок від Shimano немає, або може вони ціну загнули, або просто цих шатунів вже дуже мало. Вони ставлять на нових велосипедах якісь FSH-ні аналоги. Вони, звісно, гірші, а оця 105-ка – це найкраще, що може бути. Шатуни взагалі не розклеюються, як Ultegra Dura-Ace. На 11 швидкостей, на 12 вони це, звісно, пофіксили, але і коштує 12 швидкостей дуже дорого. І механічно існує тільки 105-ка. Ultegra і так далі немає. Ну і задня перемикалка, передня, шатуни ідентичні, як у шосейної версії. Єдине, що тут стоять оце шифтери із-за прямого руля, специфічні такі дорожні перемикалки, не як МТБшні, ну, щоб вони працювали нормально з цими перемикалками їхніми. Це LS, RS, щось там. RS 700. Вони, якщо що, підходять буквально до всіх версій перемикалок, де 11 швидкостей. Чи то Dura-Ace, чи то Ultegra, чи то що там, GRX. І єдине, вони всі однакові, єдине, що є така специфічна якась срібляста версія під GRX, але ви її ніде не знайдете. А так вони ідентично працюють. І це я колись купував, щоб переобладнати той гравійник, але так і не склалося. Купив я це на Харків Турісті десь за косарик. Навіть в ті часи це було досить дешево. Може, колись я це продам. Я просто думаю, що вони мені от-от колись пригодяться. Ну, є якесь таке відчуття. Так, коштували вони колись 159 євро комусь. Капець, це дорого. І передня примикалка працює ідеально. Я не знаю, як вони так налаштували. Там легенький клік. Ти перемикаєшся вгору, спускаєшся вниз, просто ідеально працює, ну просто конфетка. Задня перемикалка за весь цей час, по яким би я дорогам поганим не їздив, нічого не збилося, все ідеально налаштоване, працює як годинник, як то кажуть, ну це 105-ка. Звісно, там все працювало як годинник. Єдине, у мене є питання до заднього перемикача. Піднімає вгору він ідеально, просто легенький крік. Ти піднявся вгору. Вниз перемикається от якось неприємненько, наче є якийсь такий супротив, наче так не має бути. Я не думав уже туди лізти, тому що це скоріше не баг, а фіча. Так і в цій буквально новій перемикалці ти теж, коли спускаєшся, там наче є такий супротив, наче от щось не так. Але все так, ну це така дрібничка, просто відчуття від перемикання трошечки поганиться. Ну це я дуже прискіпуюсь, так перемикає просто ідеально, жодних нарікань. Ну, перемикає. Ух, ніхуя. Не перемикає. Щас. Я сейчас чуть не впав, що. І вниз, так. І тепер отою переключалкою поклацай. Якою? Це? Правий. Оцією? Так. Ну це легше клацається. Так, а тепер щось поміняю. Ну ладно, хорошо. А тут? Нормально. Ну і розказуй тепер. Ну там, звісно, ужас. Ну там треба прям силу докласти, щоб це зробити. А тут ти так просто нажимаєш і все. Міша, ти бачив, який у мене гарний шопер? А подумай, що це реклама у тебе. Це колаборація львівських круасанів і співака «Як так». Попереду, звісно, компакт 5034, позаду 1134. Вистачає для всього, що
по якомусь бездоріжжю покатати, маленьку зірочку поставив, що по дорозі зазвичай їду на великій зірочці, все чудово працює. Оце єдине, що питання до заднього перемикача. Якщо у вас також такий під флотбар задній перемикач, скажіть, може це дійсно мені треба замінити тросик або ще щось таке, бо вдруг це дійсно баг, а не фіча. І в доповнення до цих шифтерів тут стоять гальма від Tektro. І ротори по 140 мм, такі манюсінькі. І насправді гальмує нормально. Мені вистачає, жодних нарікань немає, не дивлячись на... А що з гальмами? Що, не гальмують? Да, не гальмують. виріжу, там гальмують гальми, нормальні гальми. Я буквально затис і можу крутити. Це кабан просто. Який кабан? Я менше тебе важу. Я не погоджуюсь, мою дуже важку тушу з гори зупиняє просто причудово. Жодних нарікань, ну просто самі гальма Tektro, вони такі. І люфт є, і от в мене, звісно, в загажнику в комплекті з цими шифтерами там валяється під флотбар SLX, так, ви не повірите, МТБшні гальма є і під flat mount. Так, тут стоїть flat mount, тобто просто МТБшні сюди не поставити з кріпленням, ну тільки через адаптери, там криві, некрасиві, важкі. Мене насправді гальма повністю задовільняють, нічого там міняти я не планую, буду катати так, жодних нарікань. Все, так би мовити, все в нормі. Не причудово, але і непогано. Як то це мем з Чорнобиля, я от позабув. Колеса стандартні джаєнтовські PR2, звісно, на промах. Вони їх ставлять майже на всі велосипеди з дисками у них, на TCR, на DFI можна їх побачити. Отаке D700C, отам будуть отакі колеса. Про колеса вони важать дофіга. По паспорту вони важать 2 кг 60 грам. Це забагато, але вони досить крепкі, міцні, і я в такі ями потрапляв, просто жахливенні ями на великих швидкостях з моєю вагою. Вони чудово витримували, там жодних нарікань, за весь цей час жодного разу не правив. Може, там, якщо я там придивлюсь, там в мене якась маленька вісімка там буде, але ну, це в межах норми буде. Я насправді не дивився, думаю, норм. Оце єдине, що мені не подобається, що вони досить гучні. Не люблю гучні втулки, мені не ок. Ну і так, логічний апгрейд, якщо у мене б завалялась купа грошей, оце я просто придбав би якісь алюмінієві, може, хороші колеса, або хороші навіть карбонові колеса, і там, в залежності від скільки в мене грошей було б, я б вже зменшив вагу десь на пів кіла точно. І саме головне, забув розказати про вагу взагалі цього велосипеда, хоч він і карбоновий, але до рами ще там перейду, стінки карбону там досить товсті. І загалом велосипед важить, якщо по паспорту, я не буду це зважувати, тому що в мене там оці говняні бюджетні швальби стоять, вони дуже багато важать. По паспорту він важить 9 кг 500 грам. Що для карбонового велосипеда насправді, ну, можна сказати, забагацько. Ще й під прямий руль, з прямим роєм. З прямим роєм мав би важити менше, ніж всякі ці DFI. Ну, в DFI там насправді карбону поменше, там тонкіші стінки, ну вже не кажучи про TCR. Хоча це ж диски, це ж зараз уже норма, що там більше, що шосейний велосипед важить там 9 кг. І це так приємно, коли ти купуєш велосипед, а на ньому сідло не за 5 баксів, щоб ти його одразу замінив, а хороше дійсне сідло, яке ще й підходить тобі. Я думаю, воно підійде більшості людям, воно просто зручне. У мене так-то вже є сідло, яке я собі обрав, це такий еталон для моїх сідниць. Це Pro Griffon Offroad, або просто Griffon, вони мало чим насправді відрізняються. І оце такий мій еталон. Pro, якщо ви не знали, це такий шиманівський бренд, ідеальна сідуха, купив його в Україні там за купу грошей. І оце не став ставити, тому що і джаєнтовське сідло дуже зручне і комфортне. І я потім прийду там до цього підсидільного штиря і оцих їх технологій джаєнтовських, і там оце більше амортизує оця дуже зручна кайфова сідуха. Ну, тут теж такий, якщо що, виріз є.
Ті, щоб, щоб пукать, а тут не попукать нормально. Ну і підсидійний штир, будемо вважати, це єдине з рамою, я там про нього ще розкажу. Це те, що мені робило трошки мороки, і розкажу, що ця технологія їх деф'юз – це повна фігня. Руд це мій, там тут наче 580 мм райзер з невеличким підйомом, ну як величким насправді. У них же стояла просто палка, теж десь 620 мм з бексвіпом невеличким. Ну, я замінив цей руд, мені на більш комфортніший. Ну і винос там теж. Там насправді в базовій комплектації плюс-мінус такий же винос стояв. Гріпси, дуже зручні гріпси, прям не хочеться їх міняти. Вони от зазвичай в велосипедах стоїть якесь теж бюджетне гівно, яке просто при першому падінні, я, правда, на ньому не падав, коротше, якась бюджетна фігня стоїть. Мені ці джаєнтовські гріпси зайшли просто з першого разу. Дуже комфортні, не хочеться їх міняти. І перейду до найцікавішого, це до рами. Рама виглядає просто чудово. Мені дуже подобаються оці широкі, великі, квадратні труби, оця верхня труба, фарба, я просто закохався. Я, звісно, більше фанат такого утилітарного кольору, його просто буде легше фарбувати. У цю раму фіг підфарбуєш, тому що там дійсно важко відтворити оцю фарбу. Мені дуже подобається оцей Giant, цей напис. Я просто кайфую. А як вона на сонці іноді грає? Вона інколи на сонці стає такою фіолетовою. Це наче фарба називається колір Starry Night, щось таке. Я просто, все супер, все просто чудово. У них є оця джаєнтовська нікому не потрібна фішка, що там на задньому пері у них там можна поставити датчик, який буде швидкість рахувати і каденс. Коштує він 50 євро. Ні, дякую. Я краще куплю щось з Аліекспреса за 3 копійки і поставлю на шатун, якщо мені так треба той каденс. Прикольно, звісно, що у них отака функція є, але тут дуже багато деталей. Тут кожний гвинтик, кожний болтик, він закритий кришечкою, щоб туди не потрапляла волога, щоб не почалася оця легендарна корозія. Боже, скільки раз її згадував, а зараз забув, як вона там називається. То, що ви поняли, що метал з карбоном. Все ідеально продумано. Кожний болтик закритий. Найцікавіше, у цієї рами є можливість поставити багажник, повноцінний багажник. Тут є позаду спеціальне кріплення, ти міняєш його сторонами, і ти купуєш додатково під цей підсиділ додаткове кріплення і можна встановити справжній нормальний багажник. І ще цей велосипед передбачає функцію встановлення повнорозмірних, крутих за 3-4 тисячі гривень крил. Дуже круті крила. Може колись, якщо я повністю залишусь їм задоволеним, і в мене бзиків не буде, то я обов'язково просто ще є деякі переживання по карбону, що ставити багажник. І саме прикро, що коли ти йдеш на якийсь сайт шукати інформацію, а яка максимальна вага на той багажник, це таки тут карбонова рама, багажник може там писати максимальна вага 25, а карбоновій рамі буде окей, і взагалі на сайті, в якомусь магазині на сайті, де продають отакі додаткові кріплення на підсидійний штир, щоб поставити той багажник, там немає згадування про саме цю раму. Там є дефаї, які там ще револти, але немає саме цього велосипеда. І Giant, наче в деяких мануалах Фастрода просто немає. Тут наче не існує цієї фішки, щоб поставити багажник. Про нього наче всі забули. Але все тут є для цього. У мене була, звісно, безумна ідея подорожі на ньому, але карбон трошечки, звісно, страшнувато. Але невідомо, що буде. Може, дійсно, я на ньому спробую подорожувати навіть. Забув, що це до трансмісії більше підходить, але все ж таки, теж по темі. Це те, як зроблене проведення тросиків.
Воно, звісно, більш правильніше, ніж у звичайних велосипедів. Тросики проходять під більшим кутом, гострих кутів немає там оцих пригинань. І з такої точки зору добре зроблено, продумано. Але от я стикнувся з такою проблемою, як з сумкою. Звісно, таку сумку я зміг адаптувати. Вона нормально стає там. Це якщо що, такий тимчасовий варіант. Я скотчем поклеїв, щоб не царапати раму, хоча вона там трошечки така поцарапана. До речі, прийшов він мені майже новий, просто трошечки покоцаний. Чому майже новий? Та він майже новий. Навіть там ще штрих-коди на ньому зберіглися, він, якщо що, ще не зареєстрований, але реєструвати я боюся. От, якщо там буде більше якась сумка, то, скоріш за все, вона туди не стане, або стане і буде здавлювати оці тросики, і буде недобре. Та, скільки в мене барахла в сумці завалялось, нічого, голубів покормлю. Та, я знаю, як я проти оцих внутрішніх проводок через рульову, але я вже майже перейшов оте провалля, типу, що оце тросики через рульову – це окей, тільки гемор буде, якщо щось там станеться і треба буде міняти. І взагалі, коли ти дивишся на всякі такі нюанси, дрібнички, як зроблено добре кріплення під flat mount, воно оброблене, бо зачасту виробники там не оброблюють, і те кріплення під гальмо, під flat mount, воно інколи буває кривим, і треба в майстерні самим дороблювати. Те, як зроблене кріплення для переднього перемикача, те, як зроблений півень, те, як реалізовані осі. Ти просто дивишся і такий, це ота сама легендарна якість Giant. Та, до речі, погані новини. Все одно Giant хороший бренд, але це чи з ковідом пов'язано, чи з чим це пов'язано, але буває таке, що у нових моделей Giant якісь трабли, проблеми. Все-таки це гігантський бренд, багато велосипедів, таке. Все одно я буду всім рекомендувати Giant, тому що з власного досвіду велосипеди просто офігенні. По карбонію, тут якісь просто товстезні стінки. Звісно, тут поменше, ближче до підсиділу. Тут гігантський, товстий карбон, тут уже поменше, вилка. Звісно, цим цоканням нічого я просто не скажу. В мене немає, вибачте, сканера, в мене немає навіть камери, щоб з якимсь тросиком, щоб там цим хірургічним подивитися всередину рами. Те, що я бачив по підсидільному отвору, там все ідеально чудово, те, що я дивився там по вилиці, все ідеально чудово. Якість цього велосипеда мене не те, що задовільняє, це просто наче в мене якийсь хай-енд велосипед. Арбеа в порівнянні з цим Giant це просто сміттєвий велосипед. У Арбеа там немає такої якості, там немає такої уваги до деталей, там все наче зроблено по мінімуму. Я не пам'ятаю, що я там казав у огляді, я, мабуть, теж дуже нахвалював той велосипед. Та Арбеа дійсно справді дуже хороша, але якість у цього Giant, вона просто на голову вища. Я сподіваюся, що і сучасні Giant не набагато гірше. Я маю на увазі після ковідної епохи, це 24-23 року. І, звісно, про вилку розкажу. Вилка тут конічна, з карбоновими оціми блейдами, але з алюмінієвим штоком. І мене це взагалі не лякає, це для мене навпаки плюс, знаючи, що найсмертельніше, що може бути на велосипеді, це карбоновий шток, то мені з цим окей, мене це влаштовує. І вилка тут ще так цікаво зроблена. У мене були карбонові вилки з алюмінієвим штоком, і вони були стандартно зроблені. Тут же зверху ще нарощений карбон, який досить високо йде. І я, дивлячись на цю вилку, я впевнений, що зі мною буде все добре. І, звісно, те, що блейди, я забув, як вони називаються, вони карбонові, цього достатньо, щоб відпрацювати ту торсіонну жорсткість, все чудово. Та найголовніше забув сказати, як цей велосипед-то їде. Їде цей велосипед просто офігенно. Звісно, коли ти довго катав на алюмінії, ти на нього сідаєш і ти такий, нарешті карбоновий велосипед. Це саме ті відчуття, які я очікував від карбону. Але проходить день-два,
ти звикаєшся і ти вже сідаєш, о, це мій Giant Fast Rod. Ну, коротше, довго треба поїздити на чомусь не карбоновому, щоб відчути отой карбоновий шик. Відпрацьовує повороти чудово, він відчувається швидким, але так, погоджуюсь за рахунок того, що руль досить широкий і посадка досить така комфортна. Коли їдеш з якимось шосейним велосипедистом, то відчуваєш, що наче от по аеродинаміці ти програєш, ти там намагаєшся щось там пригинатися. Ну, от, в плані аеродинаміки, звісно, я думаю, я зміг би катати з шосерами в групі, але це було б трошечки дискомфортно і, може, я б старався трошечки більше. В цьому плані, звісно, руль Баран набагато краще. Але от якщо просто катати в своє задоволення, там, не гнатися, ідеальний велосипед, він чудово веде себе що на рівній дорозі на асфальтовій, що на бездоріжжі. На бездоріжжі, от я кажу, я впевнений на бездоріжжі, на відміну від того, як я себе почував на гравійнику. На гравійнику ти їдеш по бездоріжжю, там по лісочку, і ти думаєш, що ти от-от впадеш. І по рамі ще забув сказати, що тут є навіть кріплення під підніжкою. Він мені прийшов з підніжкою, і я оце її зняв, тому що вона багато важить. А я такий, ні, не треба мені комфорт. Навіщо мені оцей комфорт? Ставити велосипед нормально, а не шукати там або кидати його там, де його перти. Ні, ну не хочеться, оце зайвий кілограм. Ой, це не для мене, я ж типу спортсмен. І те, що мені не подобається. Так, це ще типу чесний огляд, треба трошки пафосу, недоліків трошки розказати. Недоліки є, це оцей підсидійний штир. Це їх спеціальний підсидійний штир, який вони називають D-Fuse. У них типу D-shape, він не стандартний круглий, а типу такою буквочкою D. Переваги в цієї форми абсолютно немає. Якщо подивитися, як гнеться просто стандартний круглий і такий, різниці немає. Щоб вони там не розказували про переваги і комфорт, я цієї переваги не бачу, наче це просто створено, щоб, якщо що, продавати свої підсидійні штирі. І я навіть бачу в цьому дуже багато недоліків. Оце їхнє кріплення, яке затискає тільки з однієї сторони цей підсидійний штир в рамі, воно не таке добре, як стандартний добрий кругляшок. Стандартний добрий кругляшок – це найкраще, що може бути з підсидійними штирями. Я читав там форуми у деяких людей, наче вони навіть просковзують, ну, падають. У мене такого не бувало, в цьому плані наче все окей. Саме оце кріплення, воно, я впевнений, буде набагато більше важити, чим стандартний зажим, оцей круглий, про який я кажу. І, тобто, ну, вони, я розумію, оця вся форма, яка отут зроблена, вона зроблена для того, щоб оце виправдати оцей їхній підсидійний штир, ну, для оцього зажиму. І якби тут була просто така труба кругла, я не бачу в цьому жодної проблеми, це було б набагато краще. Ну і проблеми в мене він скрипів. В мене скрипів підсидійний штир, я думав, що це, чи то сідо, чи то сет, чи то 5-10. Раз я знімав, чистив, ставив знову, через певний час знову скрипить. Я знайшов проблему, я дістав, якщо що, ось вам до уваги, якщо у вас теж якісь є проблеми з таким підсидійним штирем, ви знімаєте отой зажим, він складається з 3 частин, перемазуєте його між собою, все, скрипи зникли, сподіваюся, назавжди. Ну і вони називають цю технологію ж D-Fuse, і вони розказують, що саме оце вона додає комфорту. Велосипед справді комфортний, але я впевнений, що більшість комфорту бере на себе просто оце добре сідло. У них ще оця заглушка. Я довго щось жалівся, що вона постійно спадає, але насправді я там знайшов, як її правильно закріпити. Ну і більше проблем у мене не було. Ну, заглушка норм, типу, все працює. На цьому велосипеді я б єдине, що це поставив, це був би ідеальний велосипед, якби тут просто стояв круглий штир. Ну, круглий штир я вже розказував у відео, там, що ну, це зручно, ви можете замінити його на будь-який, ти не прив'язаний до цього Giant, якщо щось станеться. Ну і отой зажим по всьому периметру набагато краще, ніж затискання з однієї сторони. Ну і так, забув ще розказати, педалі, звісно, вони мої. Shimano контактні PD M520, теж топ за свої гроші.
Тільки остерігайтеся дуже багато підробок. Треба брати в перевіреному місці тільки оригінальні. Служать мені, мабуть, вже більше 6 років, не знаю. Shimano, насправді Shimano робить офігенні сідухи, аксесуари, взуття, контакти, а от не може нормальну гідру зробити шосейну. І нормальні бюджетні перемикалки, сучасні шосейні. Оце D2. D2 за $2000, кажуть, бюджетне. Так от, Giant, це така була, можна сказати, ода цьому Giant, що цей велосипед мені дуже подобається. І я сподіваюся, що в мене не буде бзиків у голові. І я не захочу собі купувати якийсь іще один велосипед, або замість нього якийсь велосипед інший. Тому що не знаю що, тому що він мені ідеально підходить по геометрії, мені на ньому комфортно, зручно, він мені подобається, він універсальний, він ідеальний в плані по навісному, ну все в ньому чудово. Єдине, які апгрейди я б міг би зробити, це, звісно, залежить від мого бюджету в першу чергу. Ну, як мінімум, я думаю, я б оце спробував поставити на нього багажник і відправитись в якісь такі невеличкі подорожі. Ну, невеличкі, я маю на увазі там в день проїздити там 100-120 кілометрів, залишатися в хостелах, щось типу такого. Оце єдине, що сумку передню велику ти не поставиш. Так, може, звісно, я куплю нормальні якісь покришки. 32 мм, до речі, мене влаштовує. Я не думаю ставити сюди, оце можна поставити 35, але думаю, 32 – це такий ідеальний зараз баланс між комфортом і швидкістю. Ну, по нашим дорогам так точно 32 треба, бо я колись оце на 23-х їздив, це бував ужас і кошмар. Потім поступово переходив 25, 28, а от зараз 32. Це може така пропорційна залежність від віку. Потім в 40 я буду їздити вже на 40 мм, потім 50. Коротше, до віку. Все до речі, все наближається до віку. Боже, я тільки що про це задумався. Ви ж, мої підписники, може, думаєте, що я молодий в самому розцвіті сил, я вже старий, мені вже 30-нік. То виходить, я зараз їду на 32 мм, а коли мені було 23, я їздив на 23 мм, а потім піднімав. Боже, я розгадав якийсь шосейну змову якусь розгадав. От. Звісно, якби в мене було дуже багато грошей, я ще поставив би на нього карбонові колеса. От. Ну а так насправді, в такому сетапі можна їхати, кайфувати і горя не знати. Що я оце собі видумую, всякі підводні камені шукаю, типу, що мені змінити. От, у мене вже є ідеальний велосипед. І фіга мені ще про щось думати. Ну так, звісно, хочеться як раніше, то я шосейничками, шосерами, оце катав у групі, ото було так весело, потужно, оце ти там здихав, там це драфт, ти там їдеш за колесами, не вистачає мені такого. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, що більшість спонсорів додивилися до цього моменту, тому що я хотів їм дуже подякувати. Дякую моїм шановним спонсорам, вас дуже багато. Дякую, що підтримуєте канал, дійсно дуже дякую. Но ще більше дякую потужним спонсорам, тому що вони більше просто платять. Дуже дякую. Велики.com.ua повернулися до шановного клубу підписників. Ну і ви, щоб підтримати канал, можете просто поставити лайк, підписатися, якщо не підписалися, написати якийсь там коментар. Ну, якщо дуже хочете підтримати канал, то, звісно, ставайте спонсором каналу або донатьте якусь копійку. Прямо на Ютубі можете стати спонсором. Дякую, до нових зустрічей. Сподіваюся, я, звісно, покатаю ще, наче погода більш-менш норм. Ще листя навіть на деревах є. Це, до речі, горіх. Ой, я, мабуть, погано... вона і так опаде. Це горішок. Щас навіть вам горішок достану. А є тут горішок? Ой, є горішок, щас я достану. Горішок, бачите, горішок. На мене дивляться там, як на ідіота. Він уже гнилий якийсь, понятно. Хай ворони доїдають. Боже, горіх так приємно пахне. Прям розблокований спогад, як я в дитинстві, оце десь таку ж саму пору гуляв, оце збирав горіхи там з подвір'я і оце нюхав. Давно не відчував оцього запаху горіхів. Ну, не сам горіх, а якого вже типу паущений, от саме оця оболонка того горіха, вона якось дуже специфічно і приємно пахне. На мене вже дивляться і мені, соромно, і треба, збиратись, тут вже темно.
А вдруг ще злодії нападуть. Так, витрачу 1000 Зеленського на апгрейд Giant Fast Road Advanced 1.